Угорські спортивні дипломати, головний радник міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Даніел Дюрта та радник міністра Міклош Горнать зустрілися з керівниками спортивних організацій Закарпаття та очільниками Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці II. Учасники зустрічі обговорили можливості співпраці та підтримки в галузі спорту. У спорткомплексі Ужгородського національного університету делегація також передала спортивне обладнання для ДЮСШ «Динамо» в Ужгороді. Після цього делегація відвідала спортивні споруди та відкриті водні центри, які використовують плавці та ватерполісти. Міклош Горнать – чемпіон світу з водного поло. Особисто випробовував воду в озері, яке утворилося в колишньому кар'єрі, і виявив її придатною для тренувань. Надя його візде, свінефлекепен, кішка пробані. Вода справді дуже хороша, я мав її випробувати. Отже, я із впевненістю можу заявити, що оточення мальовниче, а вода придатна для проведення тренувань. Та допомога, яку ми передали від імені клубу водного пола міста Егер та Федерації водного пола Угорщини, потрапила до хороших рук. Це добре відображає людську турботу у нашому осередку. Адже разом з тим, що Угорщина у підтримці України та українського народу наразі виконує одну з найбільших гуманітарних акцій в своїй історії. Кожен з нас теж повинен допомагати у тому середовищі, в якому знаходиться. Ми з радістю допомагаємо і сподіваємося, що в майбутньому і надалі матимемо таку можливість. Ми солідарні з українським народом і підтримуємо його, як тільки можемо. А спорт дає можливість посилити цю нашу позицію. Спорт – це наша спільна мова. Так, ми зараз з тренерами провели невеличке тренування, чому я дуже радий. Роберт Левицький, президент Федерації водних видів спорту Закарпаття, висловив вдячність за підтримку та зазначив, що пандемія COVID-19, а потім російсько-українська війна, яка триває вже понад 500 днів, істотно загальмувала спортивне життя. Ми дуже вдячні і консульству, ми дуже вдячні безпосередньо і олімпійцям, які прийшли сьогодні в Ужгород. Тобто, я так розумію, що в першу чергу вони приїхали підтримати, скажімо, і український народ, вони приїхали підтримати, скажімо, і спорт в загальному, ну і безпосередньо водні види спорту. Ми дуже вдячні, нелегкий час для України, дуже вдячні, що вони знайшли час. А ось, і для нас це, в принципі, є досить таки важлива моральна підтримка. Якщо говорити про стан справ, який на сьогоднішній день є в закарпатських водних видах спорту, ось, ну, я хочу сказати, що він знаходиться на підйомі, навіть не дивлячись на військові часи. Ось, хоча, да, дійсно, був ковід, потім прийшла війна. Відповідно, скажімо, не ті можливості і в батьків, скажімо, в першу чергу, які були, скажімо, до військовий час. Хоча потрібно віддати належне, що, в принципі, нас підтримує обласна адміністрація, нас підтримує міська адміністрація. Це вже є наші види спорту, да? Це є, скажімо, великий позитив. Одною з самих головних проблем, яка, в принципі, є у нас в Закарпатті, це є відсутність матеріальної бази. Так? Тобто, фактично, на сьогоднішній день, по нашим оцінкам, ті басейни, ті водні, скажімо, комплекси, які у нас є, можуть забезпечити попит десь відсотків на 20-25. Це я говорю про Ужгород і про Ужгородський район. Тобто, фактично, скажімо, для розвитку водного пола у нас плюс-мінус є нестандартний басейн, це є буревісник. От, для розвитку плавання у нас є ще декілька басейнів. Але ці басейни вони всі заповнені на 110%. Тобто, сама велика проблема – це є проблема води, тобто дефіцит води. Ось, і тому, в принципі, якщо ми, скажімо, можемо підняти завдяки, скажімо, приїзду наших гостей цю проблему, можливо, на міждержавний рівень, ну, ми це однозначно будемо вітати, ну, і однозначно ми маємо якісь, скажімо, надії, що, скажімо, у нас може вийти якась співпраця. Три місяці назад мені подзвонив консул, пан Бочкає, генеральний консул, і запросив до себе. Я був здивований, але ну, приємно було, я не знав чому, от він запросив. І коли почалась розмова, він сказав, ви знаєте, я знаю вашу роботу, ви ну, бачили навіть ваше по телевізійне інтерв'ю, і мені казали, що з вами можна зв'язатися. Тим більше, що до нього подзвонили з Дебрецена тоді. Вони пам'ятають, що десь 4 роки до ковіду ми з ними грали, ми з ними спілкувалися завжди. І він сказав, що подзвонили з Дебрецена, просять, якщо ви можете приїхати знову до них, ми знаємо, що у вас проблеми були, а якщо ви хочете, можете приїхати до нас.
Ну, я дійсно, було приємно, що це говорив консул, через консула вона зв'язалася з нами. І, звісно, ми одразу дали згоду свою, і вже ми були в Дебрецені десь, щоб я не... Мабуть, півтора місяця назад ми були в Дебрецені. От, ми там зіграли, дуже добре було, дуже приємно, що наші зв'язки почали знову відновлюватися. Консулу Бочка, дуже і дуже вам дякуємо за цю допомогу. І я надіюсь, наші подальші контакти будуть іще сильнішими, тому у нас є трирічна програма, де ми хочемо довести наших хлопців, зараз їм по 12 років, до 15 років, коли вони будуть кандидатами збірної України на чемпіонат Європи. Знаєте, зараз у нас в Україні занепад і по результатах, і по все, ну, це об'єктивно. І ми хочемо, тому що Ужгород знаходиться в більш кращому стані, аніж, наприклад, знаєте, в Україні, в інших містах. І тому ми хочемо скористатися цим і допомогою угорської сторони, щоб підняти рівень нашої команди і до 26-му році вже іграти в чемпіонаті Європи серед юнаків. Делегація відвідала також найбільший багатофункціональний спортивний зал Ужгорода, де проводять свої матчі українська команда вищої ліги «Карпати Ужгород». Після початку війни, коли в спортивному залі розмістили майже 500 внутрішньопереміщених осіб, «Карпати» з дозволу Угорської федерації гандболу грали у другій лізі Угорщини. Угорський чемпіонат набагато складніший, ніж український чемпіонат, і там другі команди, друга техніка. За прошлий сезон, який ми грали в угорській лігі, ми багато чого навчилися і достали великий досвід. Цей сезон був дуже тяжкий, але ми його витримали. Ми і в чемпіонаті України зайняли друге місце, і в чемпіонаті Угорщини третє місце. Я вважаю, для старту команди це дуже гарний показник. Олександр Ледида, голова жіночого гандбольного клубу «Карпати Ужгород» та голова Федерації гандболу Закарпатської області, повідомив, що наразі лише одна зала та ще один спортивний зал на околиці міста придатні для проведення тренувань. Дуже важливий візит. Це людина, яка відповідає за розвиток, політику розвитку спорту в Угорщині. А ми знаємо, на якому рівні сьогодні спорт. Не тільки гандбол, і плавання, і ветерпол, і футбол в Угорщині, тому є від кого вчитися щодо розвитку спорту. Підтримка конкретно його, який був на відборі чемпіонату світу в Кішварді, де підтримував нашу команду. Ми сьогодні на чемпіонаті світу. Це великий позитив для нас, для спорту в Україні. Хоча на чемпіонаті світу ми будемо конкурентами, тому що і Угорщина, і Україна, ми можемо, але переможе сильніший, спорт є спорт. А те, що сьогодні цікавляться і допомагають розвитку спорту в Закарпаття, це дуже важливо, як водних видів спорту, так і гандболу, що було сказано Даніелом. Тому я сподіваюся, що буде плідна співпраця і спорт від цього тільки виграє. Підсумувавши візит до Ужгорода, Даніел Дюрта підкреслив, що раніше він неодноразово бував на Закарпатті, як представник Угорської екумінічної служби допомоги. Та різноманітна допомога, яку ми доправили до України спільно з екумінічною службою допомоги, різними громадськими організаціями та навіть через спорт. Все це служить досягненню однієї мети – допомогти місцевим спільнотам. Якщо, наприклад, ми спортивними засобами, які ми сьогодні передали, ми можемо допомогти місцевій спортивній спільноті та дітям, то це вже велика радість для нас. У майбутньому ми прагнемо, щоб ця підтримка продовжувалася, щоб була співпраця з тутешніми спортивними клубами, була можливість проводити спільні спортивні табори та різні заходи. У другій половині дня Даніел Дюрта та Міклош Горнать відвідали Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці II у Берегові, де оглянули спортивний центр закладу, який наразі відповідає всім потребам. Ілдико Орос, президент інституту, повідомила гостям, що заклад все більше акцентує увагу на забезпеченні можливостей для занять спортом та виявлення молодих спортивних талантів. Наступного року інститут планує запровадити спеціальність із фізичного виховання.
Факультет із фізичного виховання доволі дороговартісний, адже для його функціонування потрібні спортивні засоби для всіх видів спорту. Для цього потрібно створювати всі умови. Останнім етапом на шляху до цього є побудова спортивного басейну, яку ми розпочали за підтримки уряду Угорщини ще у 2019 році. Сподіваємося, що до вересня нам вдасться його відкрити. Це буде спортивний комплекс, де буде гандбольний спортзал, бібліотека, аудиторії, навчальний басейн. Фактично, це буде корпусом фізичного виховання. Тож ми орендуємо від міста територію, на якій розташоване стандартне футбольне поле. Тобто цей комплекс відповідає потребам для відкриття факультету. Спортивні дипломати також відвідали місце будівництва. Під час зустрічі вони запевнили керівників Берегівського інституту, що після завершення робіт вони зможуть розраховувати на професійну підтримку Угорської федерації з плавання та водних видів спорту. Дуже важливо, щоб поряд із теоретичним навчанням було і спортивне виховання, адже тільки так можливо досягти максимуму в навчанні. Спорт дуже корисний для фізичного розвитку, що впливає і на ментальну силу. Тут, у цьому інституті, обидві форми тренувань представлятимуться у якісній формі. І для мене велика радість, адже свого часу я теж готувався саме так. Поряд зі спортом здобуття освіти теж було дуже важливим для мене. Відвідавши цей заклад, я бачу, що як керівники закладу, так і викладачі та учні працюють та навчаються з великою відданістю. Тому ми прагнемо надати всебічну підтримку для того, аби цей заклад і надалі працював з такою ж наснагою, доповнивши все це ще і спортом. Цьому суттєво сприятиме, якщо інститут зможе до вересня наступного року відкрити свій новий спортивний центр.